Трактори, розрита територія робочі у спецівках. Зараз тут наче мурашник. Робота кипить. На бульварі укладають тротуарну плитку, зносять аварійні дерева. Вздовж проїжджої частини встановлюють нові бордюри, облаштовують кишені для парковки. Повністю виповнили розбивку від тих дорожок, які планується виповнити в ближайшее время. Часть ее, видно, уже сегодня пошла на выполнение. Часть разбита в отметках горизонтальных и вертикальных, тех, которых необходимо. Усе за графіком. Мер задоволений. По всем, без исключения, направлениям работа ведется. Перевтілення комплексне. Дорожньому полотну Помалиновського – капітальний ремонт. Набережній – оновлення. Зелені зоні – молоді дерева та нове освітлення. Бульвару – новий газон, квіти, лавочки та урни. І оглядовий майданчик. Його родзинка – дивофонтан. Під романтичною назвою – арка закоханих. Вона має бути сучасною та незвичною. Представляє собою арку із 30 струй висотою 5 метрів, которые пересекаются, и молодожены смогут под ними проходить, а также фотографироваться. По периметру этой арки находится еще 48 струй пенных столбов высотой от нуля, в принципе, до полтора метров. Они будут плавно подниматься и опускаться, символизируя волны. А ще яскраве підсвічування, управління комп'ютерне, майбутній фонтан – презент молодятам. Не забули про малечу. Для дітлахів на новій набережні буде великий суперсучасний майданчик. Традиційні каруселі-гуйдалки, але цікаво оформлені композиційно. Такий штурвал. От центром композиції є основний ігровий комплекс. А в лепестках располагаются отдельные элементы мелкого детского оборудования. Поряд мают быть скульптуры мультперсонажей. Задача уникальная для скульпторов. С более плотного камня, это не ракушечник, не песчаник, на котором работали раньше, это более твердый камень, сделать сказочних героїв, героїв мультяшок. Нове обличчя сонячної набережної дніпропетровці побачать на день народження рідного міста, запевняє мер. А у далекій перспективі на новій набережній скейт-парк. Ірина Долгопола, Павло Загорнян, деталі.